Доброго дня, одна пломба вам чи дві наступному? Доброго дня, оце поворот. Звісно, мені я вже задовбалась жвачкою дири заліплювати. Може, все ж таки дві наступному? Та ви що, такий шанс один раз на житті випадає? Ходи. Ну все, з вас 8 тисяч гривень. В сенсі 8 тисяч, я думала, це безкоштовно. Одна пломба вам чи дві наступному? Де ти тут почула слово безкоштовно? Так в мене нема грошей. Ну все, відкривай рота, зараз будемо назад висвердлювати ту пломбу. О, щось прохладненько, а зато зуб не болить. Нічого, така шубка і сіла нормально. А ти каже, грошей в неї нема. Побільше таких клієнтів.